патріотизм і українці їдуть за кращою долею за кордон. Корупція відторгає іноземних інвесторів з України. Корупція вбиває інвестиційний клімат і корупція позбавляє наших союзників на Заході підтримувати Україну. Немає в світі успішних країн, які корумповані. Ви їх просто не знайдете. Всі країни з найвищим рівнем життя або з найщасливішим населенням або з найвищими соціальними стандартами мають найнижчі показники корупції. Данія, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Австралія, Нова Зеландія і так далі. Тому боротьба з корупцією в Україні – це, насправді, не просто боротьба з кланами, які використовують державні ресурси для власного збагачення. Боротьба з корупцією – це побудова країни, яка буде справедливо розподіляти суспільне благо в інтересах не кількох сімей, які думають, що отримали державну годівницю як приз за те, що кілька місяців або кілька тижнів фінансували Майдан, а суспільство, яке буде діяти в інтересах всіх громадян України. І, на жаль, корупція призвела до того, що сьогодні ми маємо економічні проблеми, і символом останніх місяців або й років для мене стала маршрутка, яку я бачив, маршрутка Суми-Берлін і інша маршрутка Чернігів-Москва. Ви розумієте, що це не туристи їздять, а це їздять наші найбільш продуктивні, найбільш освічені, найбільш талановиті українці шукати кращої долі за кордоном, залишаючи Україну на призволяще. Звичайно, це треба міняти, і єдиний спосіб це поміняти – це робити так, щоб українці були не просто горді країною, а мали в країні забезпечені соціальні, політичні, економічні стандарти. Щоб їх, українців, щоб нас не збивали на зупинках чергове Volkswagen Touareg або Land Cruiser, щоб встигли доїхати до лікарні, щоб в лікарні вилікували, а не призвели до найгірших наслідків, щоб була можливість мати все необхідне, щоб була можливість навчати дітей, щоб була можливість будувати з Україною своє майбутнє. І, звичайно, це все можливо лише, якщо в Україні буде відбуватися побудова системної антикорупційної стратегії. Зробити Україну успішною – це наше завдання, яке ми будемо втілювати шляхом послідовних антикорупційних реформ. І, звичайно, я повністю згоден зі своєю колегою Наталкою, яка згадувала про світ, який не стоїть на місці. В той час, поки ми визначаємося, чи треба відсторонювати черговий клан з державних підприємств, весь світ демонструє дивовижні темпи розвитку. І якщо нині правлячі олігархічні еліти виграли на останніх виборах для себе 5 років, вони вкрали ці 10 років у нас. Тому що 5 років для них – це 10 років цілого покоління українців, які не можуть себе реалізувати в нашій державі. І тому боротьба з корупцією – це не тільки боротьба за відсторонення кланів при владі, а це за перетворення України на сильну, сучасну європейську країну, де будуть захищені права всіх громадян і де політична свідомість зробить корупцію токсичною. І яка боротьба ця призведе до відкриття дверей в політику для вас, для молодого покоління, яке прийде і зсередини буде її міняти. Тому що боротьба з корупцією означає зміна поколінь в українській політиці. І зміна поколінь означає зміна правил і зміна принципів. На сьогоднішній день Україна досягнула серйозних досягнень. Це треба визнавати і не можна на це закривати очі. Ми справді зробили декілька системних кроків, які були неможливі протягом 25 років. Україна створює органи, які були неможливі навіть уявити, а ці органи роблять ту роботу, якою очікували десятиліттями. На сьогоднішній день в Україні є безальтернативним європейський вибір. Тобто немає політичних сил, які відкрито декларують проросійську або інтеграцію до азійського простору. І це в тому числі завоювання нашої Революції Гідності. Це завоювання, яким ми повинні гордитися. Так само в Україні має місце новий феномен. Це антикорупційне бюро, яке займається боротьбою з високопосадовою корупцією, попри весь тиск, який має місце з боку старих корумпованих еліт. Це абсолютно нове явище, щоб чинного депутата, чинного керівника фіскальної служби, людей, наближених до президента і прем'єр-міністра, затримували, пред'являли підозри, і справи по деяким фігурантам вже
в суді слухається по суті. Так само третє досягнення, з яким я поєдную сучасну Україну, це абсолютно новий креативний клас, яким ми можемо гордитися, тому що наш креативний клас здатний конкурувати з європейцями, він абсолютно за новими стандартами будує свій бізнес. Звичайно, крім позитивів, є негативні явища, які всім відомі. Це і втома від України на світовій політичній арені, тому що 5, а навіть 6 років, оскільки фокус на Україні почався з моменту арешту Юлії Тимошенко. І от з цього моменту вся увага прикута до України не може бути сфокусована лише на одній країні. Звичайно, розпилюється увага, втрачається інтерес, тому що 5 років достатньо, щоб помінятися. І ця втома призводить до того, що ми втрачаємо наших партнерів, ми втрачаємо ту коаліцію, яка була на користь України на самому початку після зміни влади. Економічні проблеми призводять до того, що українці поєднують своє майбутнє не з Україною, а з нашими сусідніми державами. І якщо ви зайдете на сайт «Місто Познань», ви там побачите україномовну версію, де доступною, рідною, солов'їною мовою роз'яснюється, які документи потрібні для того, аби отримати податкові номери і, відповідно, працювати в Польщі. І так само, я думаю, ключова проблема – це відсутність політичної волі боротися з корупцією в Україні, яка має місце через те, що президент, клани, які оточують його, а також керівництво політичних сил, які перебувають в коаліції, мотивовані власним збагаченням, а не інтересами всього суспільства. Але водночас я переконаний, що Україна на позитивному тренді, і Україна буде успішною, тому що ми пройшли точку неповернення. В цьому сенсі нам потрібно фокусуватися на трьох речах. Перше. Достатньо захищати прізвище, достатньо фокусуватися на тому, що поміняємо одного доброго царя на іншого. Ми повинні захищати інституції. Не тільки антикорупційне бюро, яке потребує і буде потребувати чим більше до виборів нашого захисту. Так само ми потребуємо захисту тих завоювань, які час від часу або постійно є під ризиком. Згадайте те саме зовнішнє незалежне оцінювання, яке було досягненням, яке намагалися за часів Януковича скасувати, і яке на сьогоднішній день є однією з системних реформ, яка багатьох з вас призвела до того, що ви почали цікавитися політикою, ви поступили в відповідні навчальні заклади, і відповідно ви вже наше майбутнє покоління, яке буде заміщати вже наше старе покоління в політиці. Так само мова йде про те, щоб перетворити Службу безпеки на сучасну європейську спецслужбу, а не орган, який займається рекетами і поборами з бізнесу. І ці скарги я отримую регулярно від імпортерів скрапленого газу до експортерів меду. Так само це друга вимога, це нові правила доступу до політики, це зміна закону про вибори. Включає не тільки скасування мажоритарки і відкритих списків, це так само включає в себе обмеження реклами на виборах, це так само включає в себе можливість надання права голосу особам, які досягнули 16 років. Тобто зниження цензу з 18 до 16, щоб українці мали право визначати своє майбутнє. В нас 16 років набагато сильніше самосвідомі громадяни, ніж було 20-25 років тому. Я переконаний, що це одна з реформ, яка дасть можливість мінятися українським політикам. І зрештою, нова економіка. Нова економіка, яка буде побудована на тому, що Україна дасть можливість розвиватися тим галузям, які гарантують конкурентоздатність України в 21 столітті. Якщо в нас є 1,5 мільярда доларів, щоб заплатити їх Косюку для його аграрної олігархічної моделі, якщо в нас є можливість дотувати теплові електростанції Ахметова за Роттердам Плюс, то давайте ці гроші краще надамо нашим розробникам штучного інтелекту, дамо зеленій енергетиці, біоінженерії, фармакології, нашим стартапам, нашим айтішникам. І на сьогоднішній день Україна вже має достатньо чим гордитися, починаючи від компанії Delfast, яка виробила електровелосипед, який є аналогом Тесли, серед електробайків, який проїжджає на одному заряді 367 кілометрів, і закінчуючи тією самою українською дизайнерами, українськими модельєрами. Зрештою, цей піджак, це не той піджак, який порвали в парламенті, це піджак фірми Benetton, але тут всередині є корішок, на якому написано «Зроблено в Україні». В сьогоднішній день в Україні наші підприємства шиють одяг для провідних європейських торгових марок. І наш креативний клас готовий до того, щоб бути, власне кажучи, тією складовою нової економіки, яка гарантуватиме нам
можливість стати сучасною нацією в 21 столітті. Але початок цієї боротьби починається з відсторонення корумпованих кланів від влади і побудови системи нульової толерантності до корупції в українській політиці, в українському парламенті і в адміністрації президента. А мій піджак за це готовий навіть постраждати. Дякую за увагу.